Вітаю в прямому ефірі. Спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». Починаючи з 3 і по 19 липня, ми у цій студії знайомимо вас із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Сьогодні ми починаємо знайомство з кандидатами по 128 округу. Ми йдемо за алфавітом всередині списків по округах і йдемо по порядкових номерах округів один за одним. Працюємо і в суботу. Наступної суботи ми також плануємо працювати. Отже, сьогодні ми розпочинаємо знайомитися з кандидатами по 128 округу. А що це за округ? Будь ласка, візитівка. Олександр Гайду. Народився 28 січня 1976 року в місті Одесі. Громадянин України протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Вібо-Транс». Безпартійний, проживає в місті Одесі. Судимість відсутня, суб'єкт висування, політична партія «Слуга народу». Тетяна Губська. Народилася 22 серпня 1958 року в місті Миколаєві. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Членкиня політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня, суб'єкт висування, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Спартак Гукасян. Народився 17 липня 1984 року в місті Баку, Азербайджан. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Менеджер із збуту відділу регіональних продажів публічного акціонерного товариства «Оболонь». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня, самовисуванець. Анатолій Дворник. Народився 11 червня 1976 року в місті Дружківка Донецької області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Перший заступник начальника товариства з обмеженою відповідальністю «Морський спеціалізований порт Нікатера». Член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проживає в місті Києві, судимість відсутня, суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». Артем Ільюк. Народився 17 квітня 1979 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Член партії «Відродження». Проживає в місті Миколаєві, судимість відсутня, самовисуванець. Костянтин Крупенко. Народився 18 липня 1985 року в місті Харкові. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Івеко Буд». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві, судимість відсутня, суб'єкт висування – політична партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. Це були візитівки тих шести кандидатів від 128 округу, яких ми запрошували до участі в сьогоднішній програмі. Але помічниця Олександра Гайду Юлія Іванова сьогодні повідомила, що через зустрічі з виборцями її кандидат не зможе прийти до студії. Тетяна Губська також повідомила нам, що вона зустрічається з виборцями і через це не може бути присутньою в сьогоднішній програмі. Анатолій Дворник також зустрічається з виборцями. Нам повідомили, що він повідомив, що не може бути сьогодні в студії. Артем Ільюк також нам повідомив, що зустрічається з виборцями, тому в студії бути не може. І Костянтин Крупенко також зайнятий передвиборчою програмою. Отже, в студії у нас Спартак Гукасян. Дякую, що прийшли до нас. Дякую вам. Крім мене, запитання вам буде ставити моя колега Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA». Вітаю. Вітаю, Тетяна. А спочатку візуалізовано і стисло про формат програми, тобто які будуть рубрики і часові проміжки, які ви матимете на відповідь, а ми на запитання. Будь ласка. Правила проекту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка. 30 секунд. Самопрезентація кандидата.
60 секунд. Бліц для кандидата. 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата. 30 секунд на запитання від експерта. 90 секунд на відповідь. Виклики регіону. 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу. 20 секунд на запитання. 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів. 30 секунд на запитання. 90 секунд на відповідь. Ну, а зараз я все ж таки запропоную нам всім разом ще раз згадати, що собою являє 128 округ, які населені пункти чи райони, скоріше, до нього входять, скільки там виборців. Будь ласка, 128 округ. Одномандатний виборчий округ номер 128. Центр, місто Миколаїв, Інгульський район. До складу округу входять Інгульський, Корабельні райони міста Миколаєва, окружна виборча комісія розташована в приміщенні адміністрації Інгульського району Миколаївської міської ради. Кількість виборчих дільниць – 89. Орієнтовна кількість виборців – 162 954. Зараз перейдемо до першої рубрики, під час якої ви зможете, ну, скажімо так, розповісти про мотивацію, котра повела вас у народні депутати. Будь ласка, Спартак, маєте одну хвилину для того, щоб відповісти на це запитання. Чому йдете? Це основне питання. Доброго вечора, шановні миколаївці. Мене звати Спартак, прізвище моє Гукасян. Я є жителем міста Миколаєва. 10 років з батьками прожив в Інгульському районі і 15 років зараз вже проживаю в Корабельному районі. Це два для мене рідних району. З першого, чого хочу почати, це з вашого дозволу перейду на російську мову, тому що наш регіон в першу чергу володіє російською мовою. Уважаємые избиратели, еще раз говорю о том, что самая главная мотивация моего поступка стать кандидатом в народные депутаты стало то, что в стране реально необходимо перезагрузить власть только не теми терминами, которые нам сейчас рассказывают, брендовыми партиями или старыми лицами, которые становятся новыми, а полноценно привести новейших, молодых, энергичных людей, которые будут славить Україну к успіху. Дякую, Спартак. Час вичерпано. Конкретика буде далі, сподіваємось. Дякую. Рубрика, яку можна стисло назвати «Бліц для кандидата». Я поставлю вам кілька запитань. У нас і на запитання і відповіді півтори хвилини, 90 секунд, тобто не дуже розлого. Ну, в принципі, запитання і не передбачають якусь розлогу відповідь. Отже, поїхали. Чи має право народний депутат України бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади? Ні. Вірно. Інформація із закону про народного депутата України. Чи має право народний депутат обіймати посаду міського, сільського, селищного голови? Ні. Входити до складу керівництва, правління чи ради підприємства, установи, організації, що має на меті одержання прибутку? Ні. Ні. Це ви знаєте вірно. Дякую. І ще одне додаткове запитання, як я їх називаю, одне з ідентифікаційних. Чий Крим? Крим завжди був і є українським. І я так вважаю не тільки по тим лозунгам, які свідчать по телевізору чи інтернету. Це так було і, повірте мені, це ще так буде. Дякую, ми впоралися швидше, ніж планували. Можемо переходити до іншої рубрики. Наступної. У цій рубриці я пропоную Тетяні Степановій, представниці регіональної громадської організації «Центр UA», поставити запитання, що базується на вашій передвиборчій програмі. Будь ласка, Тетяна. Вітаю. 30 секунд на запитання, півтори хвилини на відповідь. Вітаю. Аналізуючи вашу програму, ми є питання. В своїй передвиборчій програмі ви пропонуєте стимулювати ринки збиту. Як на законодавчому рівні ви плануєте мотивувати миколаївців купувати?
Чи саме про які ринки збуту ви говорите? Смотрите, на сегодняшний день многие депутаты вывешивают свои бигборды и плакаты о том, сколько всего было сделано и сколько всего было распределено. Но при этом давайте сделаем правильный анализ того, что происходит сейчас. На протяжении последних 5 лет я лично не знаю никаких инвестиций, которые были бы вложены в город Николаев или принесены в город Николаев для создания тех или иных предприятий, которые могли бы предоставить нашим, как бы, ребятам, в первую очередь молодым, рабочие места. Вы знаете, сейчас повальная ситуация, когда молодые просто собирают свои вещи и уезжают в ту же Польшу, в Венгрию, зарабатывать деньги. Потому что те предприятия, которые на сегодняшний день есть в Николаеве, они достаточно мощний по своєму производству і можливостям, просто приостановлені. Я вас зрозуміла. Питання, як ви будете стимулювати ринки збуту? Яким чином? На законодавчому рівні, маючи статус народного депутата? В першу чергу на законодавчому рівні необхідно зробити таким образом, це в моїй програмі також написано, щоб ті закази, які сьогодні розподіляються тільки на одні і ті ж підприємства Міноборони і Мінструктури, розподіляються і на ніколаївські підприємства, такі як «Заря», «Океан», которые могут работать по заказам Минобороны на как ну, производство. Про заводы «Заря» та «Океан» в вашей программе ничего немає. Вы взяли короткую программу с центрального сайта ЦИКа. Да, у меня есть более расширенная программа. Я вас зрозуміла. Мы аналізуємо програму з сайту ЦИКа. ЦИКу, да? Тетяна, буде ще можливість поставити запитання, скажу, забігаючи наперед, але час у цій рубриці вичерпано. Дякую. Наступна рубрика, яку ми умовно називаємо «Виклики регіону». Це ми обрали 6 важливих проблемних питань, які можна вважати викликами і для округу, і для регіону, і для всієї держави. Ви перед початком ефіру витягнули один з конвертів, в якому був позначений номер запитання, яке нам зараз покажуть на екран. Ви матимете хвилину для того, щоб пояснити і відповісти на це запитання. Будь ласка. Чи будуть у нас якісні дороги? Будуть. Таке запитання випало вам. Маєте одну хвилину для того, щоб сказати, яким чином це станеться. Смотрите, вопрос в том, что на сегодняшний день даже одним из представителей города Николаева в Верховной Раде депутатам есть закон, который уже давно лежит на стопочке, о том, что возможно, портовые сборы, которые сегодня попадают только в государственный бюджет, распределить таким образом, чтобы они, какая-то их часть попадала также в бюджет города, и они были направлены на строительство и ремонт дорог. Это первая возможность, которая позволит нам содержать дороги в более качественной степени. Если державный бюджет не погодится, чтобы в него что-то перекидывало? Второе. Вопрос заключается в том, что нам показывают, сколько денег всегда нету. Но не показывают, сколько денег на самом деле есть для того, чтобы делать и дороги, и поднимать инфраструктуру. И самое последнее. Сегодня никто не отвечает из подрядчиков за выполнение тех качеств работ по дорогам, которые мы имеем. Дякую. Наступна рубрика, умовна назва «Жителі округу». Перед програмою ми спілкувалися з людьми, буквально на вулицях, і цікавились, які запитання вони хотіли поставити кандидатам у народні депутати. Зараз одне з таких запитань прозвучить для вас. Ви знаєте, я зараз навчаюсь на першому курсі університету, і вже є така тенденція, що молоді люди, студенти і навіть мої друзі, вони виїжджають за кордон на роботу і не планують повертатися. Тобто я хотіла б запитати у наших народних обранців, от як ви плануєте вирішувати саме цю проблему? Можливо, це буде якась молодіжна політика, от щось таке. Що ви хочете для цього зробити? Що ви плануєте для цього зробити? Будь ласка, 30 секунд на відповідь. Прекрасный вопрос. Если получится взять контакты данного человека, который задавал вопрос, могу показать свою программу, в которой четко написано о том, каким образом возможно в Николаеве воссоздать трудовые возможности, и чтобы наши молодые не уезжали за границу. Это есть один из пунктов. У вас 10 секунд. Я еще раз говорю, у нас есть большое количество предприятий, которые просто работают наполовину, а то не работают совсем. Вони візьмуть молодих фахівців? Звісно.
Почему нет? Дякую. Дякую. І остання рубрика, в якій зазвичай у нас кандидати можуть поставити запитання один одному, але оскільки ви сьогодні один, я ще раз пропоную слово Тетяні Степановій, щоб вона щось, можливо, так уточнила, поставила ще одне питання. Дякую. Так само, 30 секунд на запитання і матиме такі 3 хвилини на відповідь. Угу. Аналізуючи програму, яка опублікована на сайті Центральної виборчої комісії, ми проаналізували та. Ваша програма – це перелік, я зачитую, задач від громадян, які ви плануєте виконувати. Але це перелічні питання не входять до повноваження народного депутата України, а входять до повноваження місцевих депутатів. Тому в мене питання, яким буде ваш перший законопроєкт, який ви плануєте для розгляду? Мой первый законопроект будет достаточно прост. Я еще раз подам документ, который никто не может такие принять до конца. Это в первую очередь снятие недоторканности с народных депутатов. Это первое. Второе. Законопроект, который необходимо в первую очередь рассмотреть, это когда создание коалиции в Верховной Раде будет приниматься не путем просто какого-то обычного большинства разных депутатов, которые заходят или приходят, или выходят. Ваша позиція щодо закону про недоторканність. Ви не висказали. Ви сказали, що ви піднімете цей закон знову. Я готов самолично отказаться от неприкосновенности. Так, я скажу больше. Я каждому своему избирателю и всем остальным обещаю, что в момент, когда мы закроем голосование, и я получу победу на округе, ни один день моя семья не будет проживать в городе Киеве. Они будут жить по адресу, которому я живу, они будут находиться здесь. И именно их критерии оценки того, в какой инфраструктуре они живут, в каком городе они живут и как это называется, буду оценивать свою работу. Дякую. Я это всем обещаю, и за свои обещания я как бы несу ответ в этом вопросе. Дякую. Дякую. Також вклалися трошки раніше, ніж планували. Це була остання рубрика, враховуючи, що сьогодні у нас в гостях був один кандидат. У понеділок, 8 липня, ми чекаємо в цій студії ще 5 кандидатів від 128 округу. Ну, а хто з них зможе прийти і про що, як відповідатиме на наші запитання, ви зможете побачити в понеділок. Так само початок прямого ефіру о 17:10. До зустрічі.